на всі 100. 100% енергії ранку. Друзі, ми продовжуємо нашу програму «На всі 100 ранок». Хочу нагадати, що ми, як завжди, в цю годину працюємо для вас наживо. Телефон студії 76-92-40, код міста 0512, якщо телефонуєте з мобільного. Ну і, друзі, у нас на календарі 5 серпня, літо ще не завершено, тож якщо ви все ще не були у відпустці, ми вам сьогодні розкажемо про місця, які варто відвідати для того, щоб подивитися на Миколаївську область, подивитися на Україну в цілому і зрозуміти, що наша батьківщина неймовірно прекрасна. До нашої студії сьогодні завітали Руслан Грубець та його дружина Євгенія. Доброго ранку! Добрий ранок. Руслана дехто з наших слухачів, можливо, вже знає, тому що з Русланом ми записували випуск програми «Ex Libris». Це ще було давненько, так? Проте, можливо, у нас, знаєте, така аудиторія, можливо, вона не дуже і велика, але вона дуже стійка. Тому, я гадаю, для деяких наших слухачів ім'я Руслана знайоме. Руслан у нас поет, так, він пише вірші, але сьогодні ми будемо спілкуватися не про них. Сьогодні ми поспілкуємося про подорожі, друзі, тому що подружжя доволі активно подорожує і Україною в цілому, так, і Миколаївською областю. Отже, давайте почнемо, мабуть, з такого глобального питання. Воно доволі банальне, так, але я люблю ставити такі питання, тому що іноді люди дають дуже небанальні відповіді на банальні питання. Питання, чому ви подорожуєте? Що це вам дає? Які відчуття? Ну, для мене, перш за все, це перезавантаження. Коли ти працюєш, кожен день відбувається одне й те саме на роботі, і хочеться вдихнути. Подорожі завжди дають це відчуття якогось нового подиху, якесь просто таке перезавантаження поповні. Це перше. А друге, я взагалі вважаю, що люди, які подорожують, вони відкривають нові горизонти, бачать, навіть якщо це може бути в нашій області або іншій області України, навіть не за кордон, це все одно дає розвиток особистості. Тобто для мене це от два таких ключових моменти. Руслане? Ну, я від себе, ну, це теж таке і моє, як би сказати. Але я б ще додав, що все-таки відчути цієї дикості. Ми все-таки, коли подорожуємо, для нас це дикі мандрівки, дикі подорожі, де мінімум людей навколо тебе, так як повсякдень ти, ну, дуже багато людей зустрічаєш. А це наша дикість, і ми можемо побути там взагалі в своєї, як то кажуть, в такому своєму колі. Так, тому що все ж таки, так, ми всі учасники соціуму, і в соціумі є певні правила. Які потрібно, їх потрібно дотримуватись, і в деякому сенсі, так, я не кажу, що це погано, але так, потрібно все-таки щось оце своє природнє, таке внутрішнє, у деякому сенсі так. Трошки стримувати. Порушити щось таке, якесь. Так, так, що щось воно трошки отаке, воно трохи сковує, так, можливо, людина хоче там вибігти і голою покричати десь там на якійсь горі, так? Таке теж бувало. Або покупатися в озері там голим. Так, ну чому б і ні, це такі бажання, в соціумі, звісно, на намив ти так не вийде. Йдеш, не покричиш і голошом не скупаєшся, ну, принаймні днем, так? А якщо ми все ж таки говоримо, так, про подорожі у такі, як ви зазначили, так, можна сказати, дикі трошки дикі, місця, то це круто, це дає таку свободу внутрішню, так, вивільнити якраз оце все природні бажання, які в соціуму ми стримуємо у собі. Друзі, ми сьогодні будемо говорити про такі подорожі, так, тому що ми вже перед ефіром трошки поспілкувалися, і ось ви зазначили, що все ж таки пляжний такий відпочинок літній, так, як зазвичай люди ось у відпустку, вони просто їздять на море, там, чи то за кордон на море, так, чи у нас в Україні, але все ж таки в основному на море. Цей відпочинок, наскільки я зрозумів, трошки не ваш формат, так? Так, в цьому плані ми з Євгенією, мабуть, такі споріднені душі точно, тому що ми не любимо, ну як, не скажу, що ми не любимо море. Ну, море – це прекрасно. Можна поїхати туди восени, взимку, подивитися на ці хвилі, подивитися, вдихнути цього повітря. Але щоб влітку поїхати і там лежати, над тобою ходять оцими там криками, пахлава, кукурудза, оці всякі. Ну, це не дикість. І ми там почуваємо себе, якщо чесно, некомфортно. Ми можемо поїхати поплавати там 4-3 години, як оце цього року у нас було 4 години, ми поплавали і все. І швиденько посіли на мотоцикл, поїхали додому, тому що, ну, інакше... Насправді не лише в тому, що там багато людей, а й в тому, що нам дуже важко стояти на одному місці. На море це зазвичай приїздять 7-10 днів і просто день на день одне і те саме там прокинувся, поснідав, покупався,
поспав знову, поїв, поспав. Монотонно, можна сказати. Да, для нас, я розумію, що для багатьох людей це справжній відпочинок, але для нас нам потрібно, щоб картинка змінювалась постійно. І це для нас дуже важко, тому 4 години нам так, так на рік вистачає. Якби були гори біля моря, так? От як ми там плануємо собі деякі мандрівки, Туреччина, Кіпр, там, де є гори, і порівняно, ну і море. Ти дивишся, ти бачиш море, ти маєш в будь-який момент спуститися до моря з гір або піднятися так само. Оце вже було б цікаво насправді. Тому таке поєднання нам заходить, я думаю, зайде, і ми плануємо подальші такі мандрівки. А у Миколаївській області у вас є такі улюблені локації, місця, міста, можливо? Насправді, я от зараз згадала, що це була наша перша мандрівка вдвох, 3 роки тому. Це Актовський каньйон. Це була взагалі наша перша ночівля вдвох в наметі. Ми тоді не мали не спорядження, поїхали з одним спальником, спали на камінні, дуже змерзли. Але насправді те місце стало таке для нас, коли ми зрозуміли, ну я подумала, його можна брати з собою в похід. Ну і Руслан, мабуть, подумав те саме. Це місце для нас, так, Актівський каньйон. Це. І, до речі, ми кожного разу, коли туди їдемо, то все-таки нам цікаво знаходити якісь нові маршрути. Ну, щоб і ми то можемо приїхати до Вознесенська, а звідти вже пішки йти аж туди, якимись такими дикими степовими дорогами, щоб ну щось нове, або щось таке вже старе, яке ми проходили, але з якихось інших. Інші сезон. Так, так, інші різні сезони. І це цікавіше, ніж йти там асфальтом, або приїхати автобусом прямо туди, ну і там пройтися трішечки зовсім. Але тобто це місце, яке справді в Миколаївській області варто побачити, воно ну, для мене таке найгарніше. Ну так, ми рекомендували би його найгарніше. Всім. Ну, потім, звісно, Мегія там і Буський Гар, там, тобто це, ну, це все теж. Також Ольвія, цікаво. Да. Ольвія і пройтися, от, якщо це пішим таким, да, диким, то пройтися так, як ми йшли аж до Очакова, майже, там нас потім Юкрейнер підвезли, вони дійшли. Тому... А ви пішки йшли до Очакова? Так, так. Тут ми приїхали в село туди, так, і звідти йшли вже. Я теж ночував, але там дуже багато комарів було. Це початок весни було, так? Квітень місяць. Дуже багато комарів. Вони прямо такими роями на нас нападали. Ну, це, мабуть, такий трошки мінус, але до нього, мені здається, доволі швидко звикаєш. Чи все ж таки ні? До комарів ні. Насправді, от якщо про подорожі Україною, також одне місце, яке дуже гарне, це Рівненська область, правильно я кажу? Так, тунель кохання. Тунель кохання. Який, ну, можливо, ви бачили, там колія проходить і навколо. Насправді дуже гарне місце, але єдине в нас, що ми запам'ятали, це комарі. Ні, вони відразу отак заходять. Вони просто отак. Є дуже багато так дійсно світлин. Якщо ввести хештег цей тунель кохання, то я впевнений, в інстаграмі десь половина із світлин буде якраз з цього місця. А з Миколаївської області які місця ще б ви радили відвідати влітку саме? Ну от Мігія, так, це якщо подобається такий активний відпочинок, це не дикий відпочинок, тому що людей там дуже багато, але це весело, це цікаво, рафтинг, ну чому б ні. Ми їздили з компанією Жовтий, ну неважливо, там багато дуже є. У групі так багато з вами людей там? Так, і з нами багато людей, і взагалі багато груп там збирається. А, про шершень ти маєш? Так, Жовтий шершень. Ну, це організація, яка займається цими спортом. Рафтингом. Тому і там можна і подивитися, можна погуляти, те саме озеро побачити. Багато цікавого. Рафтинг – це така штука, яка кожному може датися, чи все ж таки потрібно мати якісь навички для нього? Кожному. Знаєте, там діти, бабусі, дідусі, тобто це абсолютно нормально. Ну, звісно, якщо це не такий рівень води, як був в червні, коли були після повені, тому що великий рівень були, тоді я так зрозумів, що навіть взагалі не випускали на воду, забороняли, тому що був дуже високий. Небезпечно було, так? Так. А так, в принципі, це... А зараз теж... скоріше розвивається. Ми теж поїхали перший раз, але такі зразу, а думаю зараз, ні, там нормально так. Більше такого просто для себе. І ще, ну, Миколаївського, я... це, звісно, не Миколаївська область, але поряд зовсім з Миколаївською, це Херсонський каньйон, да? Станіслав, там дуже гарно. Ці глиняні такі гребні, я б назвав їх, ну, теж місце, яке, тим більше там можна взяти каяки, човни і поплавати, подивитися. Побачити це все з води. З води, з лиману. Ну, це взагалі буде зовсім інше. Це круто, так. Це зовсім поряд теж, насправді. Можна... У нас так, до речі, на півдні, ось що мені подобається, в Миколаївській, в Херсонській області, у нас є оці кольорові озера. У нас тут є червоне, у нас з'явилося це голубе озеро.
До речі, я не знаю, що з ним, бо коли його знайшли, дуже-дуже багато людей туди поїхали, було навіть ціле паломничество, так, туди, біля Первомайського, це Голубе озеро, так, в каньйоні. Кар'єр. Чи в кар'єрі, так, кар'єр, так, так. Кар'єр, так. От. І потім щось люди перестали туди їздити. Осушили. Його, так, його осушили. Бо були чутки, так, що не дуже безпечно там все ж таки знаходитися. То діючий кар'єр, насправді, він, і коли весною набралася там вода, то, звісно, він такий був. Дуже гарний. Інстаграмний, так. Так, інстаграмний. Якщо говорити про подорожі Україною, які ваші улюблені місця Україною в цілому, я маю на увазі? Раз, два, перше... три, гори. Так, перше, це, звісно, гори. І якщо ми обираємо Карпати, для себе похід, тобто такий дикий туризм, наплічники і так далі, то насправді і люди уявляють, що це лише така можливість поїхати в гори, то це неправда. Там досить є бюджетні варіанти, які набагато дешевше, ніж море, зняти будиночок і просто прокидатися, дивитися на гори, вдихати те повітря. Ну, там насправді повітря геть інше, ті ліси. Можна підійматися на невелику відстань. Так, пробувати свої сили, настільки ти можеш, ну, підійматися, настільки, як висота для тебе дається, як ти фізично підготовлений чи не підготовлений. Тобто, це насправді дуже, ну, класна така от варіант відпочинку. Не лише так, як ми там дикі, ну, відпочинок, ти наплічник, ти прийдеш там гору з собою і все. І... Можна це такий відпочинок, спокійний собі приїхати, подихати свіжим, попити джерельної водички, походити. Насправді дивує, що так багато людей. Моя мама, наприклад, ніколи, вона все життя прожила в Україні і ніколи не була в Карпатах. І це, я розумію, що дуже великий відсоток людей, хто просто, та це далеко, це якось складно. Але в цьому році ми вже мамі організовуємо туди тур з дівчиною, яка тури організовує для батьків. І... Саме тури для батьків? В неї вона взагалі і для молоді теж, але турдом Юля займається. І в неї є саме тур для батьків. Ну, тобто не треба там фізичних навантажень великих, ну, все так помірно, все розплановано саме для того, щоб такі, як ми, в кого батьки ніколи не були в Карпатах, могли відправити туди мам. Тому що зрозуміло, що мама з нами, з наплічником не піде. Ну так, просто коли я навіть на вашу сторінку заходжу, я бачу, що ви доволі часто буваєте в Карпатах, так, наскільки я зрозумів? Ну намагаємося двічі на рік, бувало ще тричі. Так. Ну, якась спершу не така можливість випадає, тому ми зразу організуємо собі поїхати в гори. Тому що для нас це дуже важливо. Та, мабуть, це наша моя, да? Мета в горах — це йти. Ну, тобто, мені постійно треба йти. Ну, тобто, і ми так з Євгенією долали навіть по 35 кілометрів за день. 38, ну, майже 40 кілометрів в день. В горах. Ну, це, тобто, підйоми, спуски, тому що для мене, в мене така, як сказати, моя... така мета в цьому, що чим більше ти пройдеш, тим більше ти побачиш. Цікавого і класного. Просто так само багато хто, ну, практикує таке, вони просто сидять дуже довго, сплять, там, може, до 12, до 1, там, в наметі, оце, в таборі, там, ходити, гуляти. А ми ні. Ми оце в 7-6 ранку встаємо, прокидаємося, йдемо, тому що хочеться побачити цього, хочеться ранкового цього вдихнути, хочеться цього вечірнього, ну, тобто, це... Якомога більше всього побачити, так? Так, оце і ти, це моє таке. Євгенія до мене так підтягнулася, вона тепер теж зі мною йде. Так, інколи навіть хочу почилити, але чоловік такий, ні, вперед. Вперед. А що саме вас ось у горах? От так, чому вони все ж таки вас манять? Навіть складно відповісти. Дикість. Ну, це дикість перша, я ж кажу, повітря. Зустріти там людей так, щоб, ну, ось, постійно ти йдеш з кимось або за кимось там в черзі. Це одного разу було на Петрос, ми підіймалися, з Говерли ми спустилися, підіймалися на Петрос наступного ранку. Ну, це був вихідний. Це був вихідний день, і дуже багато було таких нелегких людей, які підіймалися. То така була навіть черга певна. Зібралися, тому що... Але більш такий туристичний маршрут, наскільки я зрозумів. Так, там навколо... Відомий людям? Відомий, так. А буває таке, що більше все-таки дикість? От, десь по тих стежках, де мало людей ходять, так? Ні, там ходять люди, але щоб так зустріти прямо когось, ну, там, за день можна скільки, двоє-троє там груп якихось зустріти і все. Ну так, і ще це все ж таки виклик собі. Тобто піднятися це не завжди легко. Це не завжди легко фізично, це не йти по рівнині, це все ж таки набирати висоту. І це такий виклик, коли ти це долаєш, приємне відчуття, побачити зверху ті села.
побачити інші хребти, які йдуть паралельно. Це такі краєвиди відкриваються, це дуже надихає. А що потрібно для того, щоб піти у гори, якщо людина до цього ніколи не була так, вона ще не знайома із таким відпочинком? Що б ви порадили таким людям, з чого почати? Перше, що потрібно, це бажання. Ну так, стандартно. А маршрут так має значення у цьому випадку? Має. Я б сказав, що має. Якщо людина вперше піде на такі гори Горгани, популярний теж маршрут, і він їй не зайде, тому що там важко кам'яниста, дуже камні великі, і каміння, і жереб, і ці, ну тобто важкий підйом насправді, і спуски такі ж самі, і якщо ще потрапити в дощ, то це ну, небезпечно насправді. А якщо обрати, наприклад, полонина Боржава, це там Пилипець, там, ну, це такий тендітний, спокійний маршрут, яким можна подолати. Краще розпочати з нього все ж таки, так? Звісно, звісно. Я б порекомендував розпочати з нього, а потім, зрозумівши, чи це тобі, чи це твоє, насправді. Якщо ти класно, ти кайфуватимеш, то все, вперед можна подолати, пробувати інші ну, вершини. І вищі, і двохтисячники спробувати, да, і йти. Тобто, а потім вже купувати, звісно, спорядження собі. Я думаю, бажання це найперше, обрати собі маршрут і потім вже купувати найнеобхідніше спорядження. Ну, я б не радила одразу купувати. Краще перший раз, якщо йдеш, все ж таки взяти чи у знайомих, чи на прокат, тому що якщо це тобі не зайде, а це не малих грошей коштує, то потім, щоб воно ну, так. не лежало мертвим грузом, так? Да. А ну, зі спорядження тут кожен обирає собі ну, наплічник, спальник, намет. Ні, ну, найосновне. Три такі да. три позиції, які є, це намет, спальник і рюкзак. Тому що без них, ну, точно нікуди, да? Ніяк, так. А взуття, наскільки я розумію, також має бути відповідне, так? Має бути зручне. Це ну, найголовне. І бажано, щоб зручне, але відкрий наш такий секрет, сімейний, як ми пройшли Чорногірські хребети в звичайних босоніжках. І нам зустрічалися, серйозно, нам зустрічалися групи, які вони просто так ідуть в трекінгових черевиках таких серйозних, а ми йдемо просто в босоніжках. Це було так. Ну, головне, щоб було зручно. Але нам просто, ну, хочеться інколи, щоб відпочили ноги. Коли ти йдеш дуже довго черевик, а в нас тоді був такий перехід дуже серйозний, ми тоді більше 130 кілометрів проходили. Тому, ну, потрібно, хотілося, щоб ноги просто відпочили, була подихали, погода. Так? Так, і ми якраз на хребет піднялися, перевезлися. Погодка прекрасна, так і роз... ну, нормально, йдемо, все добре. Спорядження, тобто ви кажете, все ж таки краще, якщо людина перший раз йде в гори, так краще взяти його чи у знайомих, чи взяти десь когось на прокат. Ну, можна напрокат взяти в магазинах будь-яких, якщо ти стартуєш з Івано-Франківська, там є органи, магазини, які спокійно можна зайти взяти все на прокат, так само будь-де можна взяти зараз і, ну, з цим проблеми немає абсолютно, я думаю. Взяти якийсь собі такий сезонний спальник і все. І... А що має бути у наплічнику обов'язково? Обов'язково теплий одяг. Незважаючи на сезон, так? Незважаючи, тому що от ми влітку зараз ходили, і я брала з собою куртку, яку... Ну, ну, було 4 градуси. Було 4 градуси, вночі так. Було дуже холодно, вранці теж. Тому... А це в липень, середині липня було. А, тим паче, тут у нас в Миколаєві липень був доволі спекотний. Ну, а там, ну, там дуже змінена температура. Наступного ночі ми спали вже навіть вище по... Ну, від низя, від села, і ну, було тепліше значно вже, тобто там погода дуже швидко, хмари налетіли, дощ. Тобто не дивлячись на сезон, краще мати теплі речі. Теплі речі, так. Захист від дощу? Ну так, це теж необхідно, тому що коли ти взяв з собою теплі речі, а вони намокли, то навіщо вони тобі їх брати з собою, так? І ну, що? І дощі там, тобто в нас жодного походу не було, в якому в нас би не застав дощ. Тобто потрібно до цього бути готовим. Готовим. Не тільки морально. Так, звісно, звісно. Ну, в цьому є світ теж такий. Так, ми... Шарм карпатський так, такий. Так, ми йшли одного дня взагалі під дощем. Ну, було цілий, у нас такі. День, да. Цілий день під дощем йшли. Тобто, ну, під вечір ти, звісно, так вже втомлюєшся, тому що цей дощ цілий день є. Але так. Все ж таки є якесь задоволення від цього, так? Так, особливо, коли ти потім залазиш в намет в теплий спальник. Так, це випиваєш горнятко теплого чаю там, чи щось тепле, якусь їжу приготовано, то це взагалі.
Ну що ж, друзі, ось така от у нас розмова вийшла. Ми просто хотіли довести, що так, влітку можна відпочивати не тільки на пляжах, і воно буде цікаво. Ну, такий ось, можна сказати, навіть альтернативний літній відпочинок. Дякуємо вам за цю розмову. Нагадаю, що сьогодні з нами був наш миколаївський поет Руслан Горобець та його дружина Євгенія. Дякую за розмову, друзі. Дякую. Це була програма «На всі 100». Для вас працював Денис Бобков, Денис Вакар за операторським пультом. Ви слухаєте нас на хвилях Українського радіо Миколаїв 92.0 FM у Миколаїві, у Первомайську 105.9. На цьому, друзі, ми будемо прощатися. Почуємось вже зовсім-зовсім скоро. 100% енергії ранку.